всім доброго дня. Знову з вами канал Good Life, Slackline. І сьогодні, після того, як ви навчились вже на ньому стояти чи ходити, я вас навчу одного простого елемента. Називається розворот. Тобто, йдете ви на Slackline, йдете, потрібно вам розвернутися. Ставите, ну, наприклад, ведуча у вас ліва нога, так? Ставите її вперед і на носках просто різкий переворот. Через праве плече. Раз і все. І готово. І ви навчились такий невеличкий елемент. Звичайно, щоб його навчитись, потрібно тренуватися, як я казав, бажання і настирливість. Всім дякую за увагу.